Публічні погрози з вуст народних депутатів та високопосадовців лунають не вперше. Вони вже стали невід'ємною частиною української політики. Ще у 2013 році міський голова Харкова Геннадій Кернес у прямому ефірі обіцяв фізично розправитися із тодішнім народним депутатом Ігорем Мірошниченком. Я вам, як харківський городський голова, говорю, я вам зламаю дві руки і дві ноги. Відтоді минуло 6 років, але Геннадій Кернес досі жодної відповідальності за погрозу народному депутатові не поніс. А ось свіжі приклади. Народного депутата 9-го скликання Іллю Киву зняли на відео, де він погрожує відірвати голову перехожому. І теж ніякого провадження проти парламентаря не відкрили. А народу хвати. А це колишній народний депутат Михайло Добкін. У прямому ефірі одного з телеканалів він закликає повісити 5-го президента Петра Порошенка. Необхідно на місяць-два, максимум три, ввести в країні воєнне положення і по законам воєнного часу в центральній площаді, там, де пролилась перша кров'я, повісити Порошенка. Натомість жодної реакції на публічний заклик Михайла Добкіна повісити 5-го президента від правоохоронців немає. Водночас у Державному бюро розслідувань звернули увагу на інше відео, в якому фігурує народна депутатка Софія Федина та волонтерка Маруся Звіробій. Воно стало приводом для звинувачень у погрозах вбивством Володимиру Зеленському. Під час стріму на Фейсбуці жінки емоційно коментують розмову президента із добровольцем у «Золотому 4». Денис, послушай, я президент этой страны? Конечно. Мне 42-го. Я ж не лох. Я тебе пришел и сказал, оружие уберите, а ты меня не переводи на акции. Ми з Марусею йшли і казали, що товариш президент, таке враження, що думає, що він безсмертний. Різниця між тобою і Порошенком, знаєш, в чому основна? В тому, що Порошенко, хто його не любив, той йому бажав, щоб його в тюрму посадили, а тебе, сука, бажають, щоб ти здох, понімаєш? Після цього відео Державне бюро розслідувань скерувало до Генпрокуратури проєкт повідомлення про підозру народній депутатці Софії Федині та волонтерці Марусі Звіробій. Самі ж жінки винними себе не визнають і називають дії ДБР політичним переслідуванням. Коли слідчі цього відомства прийшли із обшуком до волонтерки, Маруся Звіробій взагалі не зрозуміла, на якій підставі вони це роблять. Мовляв, Державне бюро розслідувань має перевіряти виключно діяльність народних депутатів та посадовців, які сидять у владних кабінетах, але аж ніяк не волонтерів. Це були слідчі Державного бюро розслідувань. Вони взагалі мали право до вас з'являтися. Ви ж не є посадовою особою. Ні. Експерти ж пояснюють, ДБР мало право розслідувати цю справу, бо волонтерку Марусю Звіробій можна вважати спільницею народної депутатки Софії Федини, бо вона разом з нею фігурує на відео. Домінантною фігурою тут була ж і народний депутат. І по совокупності вони ж разом були, тому ДБР і прийняло таке рішення. Хоча ми розуміємо, якщо взяти окремо саму Звіробій, то вона не є підслідною саме ДБР. Але у експертів виникає інше питання. Погроза життю в даному випадку президента – це, так би мовити, персоналізований злочин. Має бути потерпіла сторона і заява до поліції. Це обов'язково вимагає від слідчого отримати заяву від потерпілої особи, чи дійсно вона вважає, що ця ситуація була погрозою вбивства. А як мені відомо, президент не робив ніяких заяв з цього приводу. А якщо порушувати справу можна і без неї, то чому в такому випадку ДБР не відреагувало на погрози 5-му президентові Петру Порошенку з боку Михайла Добкіна? Юристи та правозахисники пояснюють цю ситуацію вибірковим правосуддям та бажанням влади розправитися з політичними опонентами. Кожного дня там різноманітні депутати різноманітних фракцій кажуть там, в це знищення народу, народ прийде з вилами і вас там на цих вилах винесе. Тобто це теж вони кажуть, що хтось когось б'є. Кожного дня це кажуть, підозр нема. А в даному випадку є. Тож, ну, звісно, можна передбачати в даному випадку, що мова йде саме про політичну розправу. Експерти переконані, Маруся Звіробій та Софія Федина дещо на емоціях висловили своє ставлення до того, як Володимир Зеленський дозволяє собі розмовляти з військовими. Але складу злочину як такого тут не бачать.
Тож експерти сумніваються, що Маруся Звіробій отримає реальне покарання. Я так думаю, що це буде якесь показове дійство. Я не думаю, що для Звіробій це буде мати наслідки такі заточення на роки там або щось. Тож експерти припускають, що таким показовим дійством влада намагається не стільки покарати, скільки налякати волонтерку. Причому не лише її, але й парламентарів та журналістів. Про що свідчить скандальна заява народної депутатки від фракції «Слуга народу» Ольги Василевської-Смаглюк. Мені кажется, що в нас в стране настолько сильна свобода слова, що її пора би вже немножко приглушити і з уваження к інституту президентства сфільтрувати свою річ. Тож уся ця ситуація із кримінальними провадженнями проти волонтерів та прагненням влади приглушити свободу слова, кажуть експерти, підриває і без того невисоку довіру суспільства як до правоохоронних органів, так і до президента. Адже він, кажуть правозахисники, так само, як і його попередники, наступає на ті ж граблі. Намагається залякати усіх, хто його критикує. Якщо так триватиме і надалі, прогнозують експерти, Україна може перетворитися з демократичної держави на авторитарну, де журналісти, як четверта влада, не матимуть жодного впливу, а активісти боятимуться давати оцінку посадовцям. А це вже порушення права на інформацію та свободу слова кожного українця, тобто нас із вами.